Вітаю усіх, хто прокидається разом із нами. Ми натомість продовжуємо інформувати вас про актуальне в області. Сьогодні у Тернополі відбудеться акція «Ангели пам'яті» до 5-ї річниці розстрілу Героїв Небесної Сотні. Про це нам повідомила організатор заходу Ольга Шахін. За її словами, в 11-й годині біля пам'ятника Небесній Сотні, що на площі Героїв Євромайдану, учасники акції запалять лампадки, прочитають молитви за душі загиблих, мир в Україні і покладуть квіти до пам'ятника. Після цього у сквері волонтерів розвішують паперових ангелів. На події перебуватиме наша кореспондентка Марта Журавель. Тож більше про це дивіться о 13:30, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Цієї доби працівники швидкої 361 раз виїжджали на виклики по області і 172 рази по місту. В основному до лікарів звертались через підвищену температуру тіла, підвищення або зниження артеріального тиску та розлади шлунково-кишкового тракту. Про це нам повідомила старший лікар зміни Марія Гулякіна. За її словами, травмованих цієї ночі не було. Загалом по місту вночі госпіталізували 15 осіб. В американському місті Солт-Лейк-Сіті завершився 8-й етап Кубка світу з біатлону. Вчора відбулася одиночна змішана естафета. Збірна України, у складі якої змагався тернопільський біатлоніст Дмитро Підручний, фінішувала 6-ю, програвши лідеру італійській збірній у 1 хвилину 17 секунд. На сьогодні загальний рейтинг Кубка світу з біатлону серед чоловіків такий. На першому місці норвежець Йоханнес Тінгнесбьо, на другому російський біатлоніст Олександр Логінов і на третьому француз Сімон Дестьо. Українські біатлоністи займають такі позиції. Дмитро Підручний на 25-му місці, Артем Прима на 32-му, Сергій Семенов на 52-му, Артем Тищенко на 79-му і Тарас Лисюк на 86-му місці. Серед загального жіночого рейтингу змагань на першому місці італійка Ліза Вітоці, на другому теж спортсменка з Італії Доротея Вірер і на третьому норвежка Марте Олсбюросіланд. Наші спортсменки Юлія Джима на 33-му місці, Олена Підгрушна на 36-му, Анастасія Меркушина на 42-му місці, Віта Семеренко на 45-му, Валя Семеренко на 48-му, Яна Бондар на 64-му і Юлія Журавок на 79-му місці. Заключний 9-й етап Кубка світу з біатлону розпочнеться 21 березня у Голмен-Колені у Норвегії. Трансляцію змагань ви зможете переглянути на UA Біатлон. Тернополянин Тарас Радь здобув золото на чемпіонаті світу з лижних перегонів і біатлону серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату і вадами зору, який триває у канадському місті Принц Джордж. Наш спортсмен переміг на дистанції 12,5 кілометрів. Про це нам повідомив начальник обласного управління фізичної культури і спорту Віктор Мацикур. За його словами, чемпіонат світу з лижних перегонів і біатлону у Канаді триватиме до 24 лютого. І далі про погоду. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, з проясненнями, без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вранці 2-4 градуси тепла і ближче до обідньої пори позначки термометрів сягатимуть 6-8 градусів з позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. І на завершення традиційна інформація. За добу у Тернополі народилось 12 дітей. В обласному перинатальному центрі мати і дитини, що у центрі міста, народилось 3 дітей – 2 дівчинки і 1 хлопчик, повідомила чергова акушерка Оксана Острожинська. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, на світ з'явилось 9 дітей, з них 5 дівчаток і 4 хлопчики, повідомила медсестра Марія Іванець. За словами медиків, усі новонароджені здорові. І на цю ранкову пору у мене все. Наступний випуск новин на UA Тернопіль дивіться о 13:30. Я ж бажаю вам вдалого початку робочого тижня і залишайтеся з нами, дивіться продовження «Файного ранку» і набирайтесь позитиву на увесь день.